Асоціація медичної та благодійної допомоги «Франція-Україна» продовжує допомагати медичним закладам Дніпра. Волонтерка Діана Дольс з'ясовує потреби лікарень. Жінка передала міській клінічній лікарні номер 4 нові медичні меблі, багатофункціональні ліжка, тумби, телевізори та ортопедичні матраци. Використовувати їх будуть у відділенні гострих отруєнь. Лікарі кажуть, що ця допомога наразі дуже потрібна, адже якість лікування пацієнтів також залежить і від умов, в яких вони перебувають. Сьогодні ми доставили вторую партію гуманітарного груза з Франції. І на сьогоднішній день ми вже, скажімо, процентів на 80 закриваємо потребність цього відділення в многофункціональних кроватях. Чому це важливо на сьогодні? Тому як ми розуміємо, що сюда сегодня везут с токсикологическими отравлениями как воинов из зоны АТО, так и переселенцев, которые тоже проходят здесь лечение. Это, скажем, в Днепропетровской области самый большой центр предоставления таких медицинских услуг. Мы настолько благодарны, что наши больные в конце концов поменяют мебель медицинскую на более комфортную, что значительно улучшит качество пребывания больных в лечебном учреждении, на койке, и, естественно, сократить сроки лечения.